Луцький технічний виш прихистив колег із Донеччини на Волині. Ну а поки разом міркують про взаємну співпрацю. Адже виш із Східної України спеціалізується на гірничих спеціальностях, а Луцький – на будівничих. На думку викладачів, планувати відбудову країни потрібно уже зараз. Сьогодні усі виші України працюють дистанційно та синхронно, а на окупованих територіях – в асинхронному форматі. Викладачі й студенти поки лише мріють, як сядуть у просторі аудиторії і ходитимуть на пари. Луцький технічний університет допомагає колегам з окупованих територій, тож прихистили близько 100 викладачів Донецького технічного вишу разом з їхніми родинами. А нині вже обговорили подальшу співпрацю, але уже після закінчення війни. Ми два технічних навчальних заклади. Звичайно, у нас є багато спільного, багато є таких сторін, які ми можемо розвивати, і завдяки яким цій співпраці ми будемо поліпшуватись. Технічні університети – це той осередок, який після воєнний час – це ті осередки, які забезпечать конкурентоспроможність нашої країни. Це треба на цьому робити акцент, і обов'язково, я переконана, що ми будемо мати застосування, і наша країна буде на звичайному патріотизмі лідером, а й буде лідером в десь наших, мабуть, розумах українців. Поки ж стіни технічного вишу стали тимчасовою домівкою для переселенців. Але найближчим часом в ЛНТУ планують зробити сучасний гуртожиток для студентів. З тим, щоб вони залишалися в Україні і брали активну участь у відбудові країни. У нас навіть є вже деякі напрямки, технології, які ми зараз розглядаємо, як його робити. Ну, типу, як вигляді, скажімо, таких об'ємних пазлів. Так, от такі навіть є види будівництва зараз в світі, і їх можна застосовувати, інновації зробити для того, щоб тут навіть на базі нашого університету з бізнесом об'єднатися і робити такі блоки, які потім дуже легко трансформуються в будівлю. Як виявилось, Донецький технічний виш тричі переїжджав. Вперше ще за часів Другої світової війни, вдруге – у 2014 році, як росіяни вторглися на територію України. І зараз. Ми ще задовго до переїзду сюди спілкувалися з ректоркою університету Іриною Михайлівною, обговорювали можливі варіанти, які є. Вони забронювали для нас місця в своєму гуртожитку, тому спочатку сюди приїхала координаційна група, яка повинна була забезпечувати діяльність університету на випадок невизначених обставин, наприклад, там оточення або бомбардування нашого міста. Але вже через 3 дні після виїзду до нашої координаційної групи Міністерство освіти і науки прийняло рішення про переміщення нашого університету. Нам добре тут на Волинській землі, але, звичайно, як будь-яка людина, ми хочемо повернутися додому як можна скоріше. Донецьк завжди славився озелененням і трояндами. Тому саме троянди подарували представники Донецького технічного вишу луцьким колегам. На алеї висадили 101 красуню. Донецьк колись називали містом мільйона троянд. А потім цю естафету в Донецькій області перебрало на себе місто Покровськ, де знаходиться університет, зараз юридична адреса. Ну і тут в нас не було іншого вибору, як тільки троянди. Студенти Донецького вишу зараз перебувають у різних місцях України та за кордоном. Дистанційне навчання триватиме до 30 червня. Поки ж студенти захищають кваліфікаційні роботи, складають екзаменаційну сесію, а попереду ще матимуть державні іспити. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.